Миколаївці того сімейства. Від імені особового складу 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади хочу привітати вас з тим визначним днем. Ми, військові сучасної армії, пам'ятаємо про подвиги та здобутки наших нащадків, які відстоювали волю нашого народу, волю нашої держави. Зараз наша бригада виконує бойове завдання на сході країни по захисту незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Наш народ з нами, за нами, ми совідчуваємо. Ми бачимо, що нам є кого захищати. Ми будемо стояти до кінця. Я дякую вам за це. Від імені всіх військових службовців. Зі святом вас! Слава Україні! Українці! Слава Україні!